Не так вже багато залишилося в живих учасників війни. На Другу світову в 17 років потрапив Іван Омелянович Онищенко. Наближається День перемоги, і він, незважаючи на поважний вік, ділиться історією свого життя з чернігівцями. Його призвали до лав армії у лютому 1944 року, вже після звільнення Чернігова. А на фронт Іван Омелянович потрапив, ледве сягнувши повноліття. Прийоми поведення себе на полі бою я усваював хорошо во время учоби і використовував. Такі прийоми були прості. Во время наступлення не біжать прямо, а зігзагообразно, щоб враг не мог прицелитися в тебе. Ні, це серйозна річ. І в какой-то мере, я ж 5 місяців в піхоті пробувати, уже в нашому відділенні мінялись, відділення мінялись, а в взводах, ротах жертви були постійні. Бойовий шлях Івана Омеляновича пролягав через Західну Україну, Румунію та Молдову у рамках Ясько-Кишинівської операції. У грудні 1944-го, невдовзі після перетину кордону з Чехословаччиною, наш земляк отримав важке поранення. Просто за ним вибухнула мінометна міна, і її осколок влучив Івану Омеляновичу в ногу. Сталося зараження, і про продовження служби не могло бути й мови. 17-го ранили, 18-го відправили в госпіталі. А перед Новим годом у мене судорога дернула ногу леву. І я в той же день сказав, і мене одразу убрали з цієї палати і занесли в стовбнячну палату. Більше 5 місяців Іван Омелянович видужував у госпіталі. Після цього він все ж таки повернувся до армії, де прослужив до 1950 року. Полишивши військову службу, він здобув юридичну освіту і відтоді працював у прокуратурі в Чернігівській області. Нині Іван Омелянович Онищенко часто бере участь у заходах, присвячених Дню перемоги. І його історія завжди знаходить допитливих слухачів.